Полноприводный, мне дороже миг. Полноприводный, мне дороже миг. Как любой мужик. Не потянет, да.
ти не пролазиш, блядь. А не, про... трохи вдуй живота, блядь. Живота дуй, Та що ти що ж не підпалиєш, тобі кажу, блядь. Да, дайте зажигалку, блядь. Дайте зажигалку, блядь. Бля. Ну, а що ти видуваєш, диви. Зажигалка є? Бля. От бачите, ми наші. Може є щось. Вася, ти ж не куриш. Це вона... Стань з тої сторони, чуєш, Вась? Ногою в'їбеш по колесі, щоб воно туди стрельнуло. Дай чуть бензинчика на нього, блядь. Капнуть чуть бензинчика на бумагу, блядь. Давай, вставай. Бензина на бумагу, блядь. Горі, горі. Да, блядь. Сереж, там огонь! О, блядь, ёб твою. Бля. Ёб. Відходь. Ніхуя не хлопці. Ніхуя на хлопці. О, блядь, сразу, я ж сказав, що мастер. Не побільше газу, все одно не проїдеш. Да, дерево. Давай еще, качай. Назад, ничего не будет. Ты не газуй. Ай, порубится.